Привіт, друзі, привіт, спінгістер! Було, ви дивитесь канал «Франківський спінгіст», і сьогодні 29 число. Сьогодні 29 листопада, і це що означає? Що в магазинах міста Івано-Франківська, в магазинах області, в риболовних магазинах «Чорна п'ятниця». І позади мене магазин «Шаман», мережа риболовних магазинів «Шаман». І зараз ми подивимося, що ж вони нам запропонують в «Чорну п'ятницю», чи насправді вона існує. Ну що, поїхали! Ну, вивіска є, це вже кльово, мінус 20%. Зараз наскочимо на хлопців. Наскочимо. Так. Привіт. Сережка, ну, тут маленький риболовний блог, чи насправді існує «Чорна п'ятниця» в магазину, риболовних магазинах. Так, що там продавець Руслан? Ну що, що у вас тут, які у вас є пропозиції, в принципі, бачу зразу. Зразу отакі от таку от роздруківочку, мінус 20% на Фаворіт, Дайва, Шимано, Калібрі, Земекс, Карзум, Брейн і Селект. Сергій, а насправді є 20% на Фаворіт? Так. Є 20%. Серега так жартівливо мене підмахує. Ну, 20%? Правдиво, немає там плюс 100, мінус 30, немає як в інших магазинах. Ну що, є от представлені от Земекс, хто хоче може по фідерам щось придбати собі. А скільки триває акція, скільки днів? Три дні. Сьогодні 29, сьогодні п'ятниця, ну в принципі в п'ятницю ви вже не встигнете, тому що напевно відео викладу вечором. Так, що, от Фаворіт є, навіть є нова модель Фаворіта зараз. Рапідік можна придбати 20%. На Шимано, я запам'ятовую трошки, от Шимано от представлені. Є Сустейн, Стела, Страдік новий, тисячка є, Страдік 16 є, трохи Дайви є, не трохи, а багато. Фуего, ЛТ, Ріброс, ясно, так, от, Воблерків. А то, що не в списку перечислено, воно скільки відсотків? 15%, значить можна... І на плавзасоби Колібрі також 20%. 20%, так? Так. Отже, я ще тут читав, що є, можна купити холотики, потім можна купити гачочки, можна купити калібрі, в принципі можна непогано притаритись до свят, може навіть у вас, якщо є друзі, в яких там день народження, свята або до Дня Миколая, можна придбати багато-багато різних потрібних речей для ваших друзів. От прийдемось, подивимося, в принципі, що є в магазині, є тюрмухи, те, що потрібно зараз на зиму, зимові костюми, човники, стільчики, моторчики, в принципі, жилети. Ну, асортимент дуже великий, є що вибрати, в принципі. А, є от носочки, є рукавички, є бафи. Ну, в принципі, дуже крутий асортимент. Флюрики, трійнички, кепки. Добре, я ще хотів би зробити розіграш. О, підсаки. Хотів би зробити розіграш на своєму каналі «Франківський спінгіст», напевно, на наступному відео, і зараз щось придбаю. О, воблерочки. Воблерочки придбаю на розіграш от декілька воблерків. 15% знижки. В принципі, трошки зекономлю, ну і вас поради. Ну що, риболовний магазин «Шаман». 29, 30, 31, є 31 в цьому місяці? Сергій каже, вроді нема. Ну і перше число, завітайте в риболовний маркет «Шаман» і гарно-гарно прикупіться. Адже скоро свята, Новий рік, Миколая. Порадите своїх близьких та друзів риболовів. Ну що, всім па-па, а ці воблерки я розіграю в наступному відео на каналі «Франківський спінгіст». Мережа риболовних марків «Шаман»,
Олег Севастьянов. Па-па.